Схема історії філософської думки на українських землях Дмитра Чижевського. Першу синтетичну працю з історії філософії на українських землях запропонував Дмитро Чижевський. Роки життя його 1894-1977 роки. Саме вона протягом тривалого часу визначила і продовжує визначати основні підходи до вивчення проблеми розвитку української філософії. Щоб зрозуміти цю працю, її особливості, варто звернутися до характеристики її автора. Чижевський належить до видатних славістів ХХ століття, твори якого публікувалися як слов'янськими, так і німецькою, англійською, французькою мовами. Вчений поєднував славістичні студії зі студіями філософськими. Частина робіт Чижевського присвячена історії філософської думки слов'янських народів. Вчений навіть хотів створити синтетичну працю про історію слов'янської філософії. Правда, так і не реалізував свій задум. Чижевський нібито знаходився на передині трьох культур – української, російської та німецької. Виявляв інтерес до культур чеської та словацької. Такі його інтереси переважно обумовлювалися обставинами життя вченого, яке мало стосунок до України, Росії, Німеччини та Чехії. Чижевський народився в місті Олександрія Херсонської області. Зараз це Кіровоградська область на теренах України. Походив він із інтелігентної сім'ї. Батько його мав військову освіту, належав до стану дворян. Мати майбутнього вченого Марія Дмитрівна Єршова також отримувала добру освіту, закінчила Петербурзьку академію мистецтв. За походженням вона була росіянкою. Загалом у сім'ї Чижевського високо цінувалися культурні цінності. Батьки приділяли велику увагу вихованню і освіті дітей. Зрозуміло, Чижевські спілкувалися російською мовою, хоча й з повагою ставилися до української культури. У їхній домашній бібліотеці знаходилися українські книжки, зокрема нецензуроване видання Кобзаря. Звісно, тодішня школа прилучила молодого Чижевського до культури російської. З автентичною українською культурою йому вдалося познайомитися в сільській місцевості. Щороку сім'я Чижевських проводила літні місяці в своєму невеликому маєтку в селі Секретарівка біля Олександрії, де хлопець спілкувався з селянами та їхніми дітьми. Там він із захопленням слухав народні оповіді про нечисту силу. Звідси його посилений інтерес до містики. У зрілому віці Чижевський чимало уваги приділив творчості Сковороди, вбачаючи у цій творчості чимало містичних моментів. Також у полі його зору була творчість Гоголя та німецьких містиків, передусім Якоба Беме. У 1911-1913 роках Чижевський навчався в Петербурзькому університеті на фізико-математичному факультеті. Саме в цей час він став українцем, ну так він висловлювався, і при цьому демонстративно перейшов у листуванні і особистому спілкуванні на українську мову. Щоправда, це був радше крок політичним, яким майбутній філософ виразив протест проти рішення Державної Думи щодо заборони викладання в народних школах українською мовою. Клімат Петербургу виявився несприятливим для Чижевського. Це стало однією з причин того, що в 1913 році він перевівся до Київського університету, офіційна назва – Імператорський університет Святого Володимира. Хоча цей університет знаходився на українських теренах, він з самого початку створювався як оплот російськості. Таким і залишався до кінця існування імперії Романових. Переведення до Київського університету співпало в Чижевського із змінами наукових інтересів. Замість природничих наук він починає студіювати науки гуманітарні, виявляє інтерес до філософії. У Київському університеті відвідує філософський семінар Василя Зеньківського. Останній звернув увагу Чижевського на творчість Сковороди, Юркевича, Гоголя та Достоєвського. Надалі ці філософи і письменники опиняються в центрі зацікавлень вченого. Також Чижевський слухав
лекції Олексія Гілярова, одного із найвизначніших російських філософів того часу, який намагався примирити істини розуму із істинами серця. У майбутньому Чижевський теж цікавився такою проблематикою. Вів мову про філософію серця як засадничий момент української філософської думки. Говорячи про вплив Зеньківського та Гілярова на Чижевського, варто мати на увазі, що ці мислителі представляли російську філософську традицію. Щодо Чижевського, то в плані філософському він залишався русофілом. І це русофілство давало знати про себе у його дослідженнях з історії української філософії. Русофільські симпатії знайшли вияв і в його політичній діяльності. У 1913 році Чижевський вступив у російську соціал-демократичну робітничу партію меншовиків. Був нею делегований до Центральної ради, вищого представницького органу Української Народної Республіки. У 1918 році як її член серед небагатьох голосував проти проголошення незалежності України. Через цей факт деякі українські діячі сприймали Чижевського із осторогою. А він, перебуваючи на еміграції в Чехії серед національно орієнтованих українців, так і не став учасником українського національного руху, воліючи залишатися нейтральним науковцем. Хоча, звісно, цей нейтралітет був відносним. У 1921 році Чижевський, вважаючи, що більшовицька диктатура в майбутньому буде посилюватися, разом із своєю дружиною Лігією Маршак, яка походила з єврейської купецької родини і була його товаришем по партії, емігрував до Німеччини. Їм допоміг брат Лігії Маршак, Якоб Маршак, що жив у Гейдельберзі. Німеччина стала для Чижевського другою батьківщиною. Тут він здобув ґрунтовну філософську освіту. Спочатку в Гейдельберзі слухав лекції німецького філософа-екзистенціаліста Карла Ясперса. У 1922 році переїхав до Фрайбурга і почав студіювати в Едмунда Гуселя. Останній звернув увагу Чижевського і виділив його серед своїх учнів, характеризуючи його як непересічну особистість. Окрім того, Чижевський слухав лекції інших відомих німецьких філософів, зокрема Рікерта, Гайдегера та інших. Важливим етапом у житті Чижевського став праський період, який припав на 1924-1932 роки. У Празі він працював у Українському вільному педагогічному інституті імені Драгоманова, читаючи там філософські дисципліни. Водночас викладав філософію в Українському вільному університеті, де в 1929 році захистив дисертацію «Гегель і французька революція». Спілкуючись з українськими культурними і громадськими діячами, що перебували на еміграції, а також українськими студентами, Чижевський зацікавився українською проблематикою. 1926 року видав у Празі роботу «Філософія на Україні. Спроби історіографії питання», за яку вчена рада Українського вільного педагогічного інституту надала йому звання професора. Наступного 1927 року він написав нариси з історії філософії на Україні. Проте цей рукопис загинув. Лише в 1929-1930 роках Чижевський відновив нариси, а в 1931 році опублікував цю працю. Він не вважав цю роботу вагомим науковим дослідженням. Ця праця, писав вчений, постала як плід часів мого дозвілля. Історія філософії на Україні не є головною темою моїх студій. Він не вважав дану роботу вагомим науковим дослідженням. Ця праця, писав вчений, постала як плід часів мого дозвілля. Історія філософії на Україні не є головною темою моїх студій. Тому той матеріал, який я подаю, не може вважатися завершенням і викінченням наукової праці в цій галузі. А навпаки, скоріше має на меті пробудити цікавість і увагу до цієї галузі дослідження, що досі оминалась україністикою. Лише згадка про Сковороду є резюме значно більшої спеціальної моєї праці. Також відзначав автор, деяким особам – Феофану Прокоповичу, Данилу Веланському, Сильвестру Гогоцькому – він не приділив належної уваги.
Проте саме ця незавершена робота Чижевського викликала найбільший інтерес. Вона неодноразово перевидавалася. До неї зверталися і звертаються дослідники української філософії. Навіть у радянській Україні, де Чижевський був під забороною як український буржуазний націоналіст, про цю роботу знали і вона інспірувала історико-філософські дослідження. У праський період Чижевський виявляє посилений інтерес до творчості Сковороди. Результатом цих зацікавлень стала його монографія «Філософія Сковороди», яка вийшла у Варшаві у 1934 році. У ній він звернув увагу на паралелі між Сковородою та німецькими містиками. У низці своїх робіт вчений вказував на вплив Ангеліуса Сілезіуса та Валентина Вайгеля, які належали до представників німецького містицизму, на українського мислителя. На другому українському науковому з'їзді, що відбувся в Празі в 1932 році, вчений виступив із 6 доповідями, 4 з яких стосувалися історії української філософії. Це праця українців у галузі філософії, завдання історії української філософії, до етики Сковороди, до джерел української філософії 17-18 століття. З 1932 року вчений працював в університеті міста Галлє. Тут захистив докторську дисертацію «Гегель у Росії» і видав відповідну монографію. Написав низку праць, присвячених окремим постатям чеської та словацької філософії. У архівах Галлє Чижевський знайшов латиномовні твори українських авторів, зокрема латиномовні поезії Прокоповича. Але опрацювання і осмислення цих творів не стало для нього пріоритетною ділянкою в дослідницькій роботі. Працюючи в університеті Галлє, Чижевський визначив для себе напрямок досліджень, яких назвав германославістикою. Предметом його студії став вплив німецької культури, передусім філософії, на культури слов'янські. Проте з початком Другої світової війни вчений свідомо перестав публікувати роботи із германославістики, оскільки це могло трактуватися як намагання обґрунтувати претензії гітлерівської Німеччини на слов'янські землі. У післявоєнний період Чижевський жив і працював у Західній Німеччині в Марбурзі. Це 1945-1949 роки. Це були складні для нього часи. Та він не покидав наукової праці, написав низку робіт із славістики, передусім русистики, продовжував студії над історією російської філософської думки. Зокрема, його цікавили філософські погляди Достоєвського та Чаадаєва. Наступний період у житті Чижевського – це час, коли він жив у Сполучених Штатах Америки і працював на кафедрі славістики в Гарвардському університеті 1949-1956 роки. Значна частина його праці даного періоду стосувалася русистики. Вчений написав низку робіт про Гегеля. Серед них були й такі, в яких розглядалися суспільно-філософські погляди письменника. У Сполучених Штатах, незважаючи на високий рівень життя, Чижевський відчував себе не дуже комфортно. Його тягнуло в Німеччину, інтелектуальна атмосфера якої йому подобалося. У 1956 році він повертається в Західну Німеччину до Гейдельберга. Завдяки допомозі свого приятеля, декана філософського факультету місцевого університету Гадамера, отримав запрошення на щойно засновану кафедру славістики. До самої смерті в 1977 році Чижевський працював у Гейдельберзькому університеті. Здійснюючи дослідження переважно в сфері літературознавства, він приділяв увагу і питанням історії філософії. У гейдельберзький період не були написані роботи «Свята Русь. Історія російської думки 10-17 століть», «Росія між Сходом і Заходом. Історія російської думки 18-20 століть», «Сковорода. Поет, містик, мислитель тощо». Як бачимо, Чижевський дистанціювався від української справи. У цьому він помітно відрізнявся від Щурата. З одного боку, це ніби було добре. Дослідник міг уникнути непотрібної національної заангажованості, більш об'єктивно глянути на філософські процеси в Україні. Але з іншого боку, таке дистанціювання
Підсилене проросійськими та пронімецькими симпатіями вело до недооцінки деяких явищ української культури, а то й до тенденційності їх осмислення. Учений трактував історію слов'янської філософської думки, в тому числі і української, в дусі німецької класичної філософії. Це, наприклад, простежується у вступі до його нарисів. Коли писалася робота, Чижевський ще виношував план створити загальний огляд історії слов'янської філософії. Тому вступ мав більш загальний характер і стосувався не лише української філософії, але й філософської думки слов'янських народів загалом. Чижевський вважав, ніби існує генеральна лінія філософського розвитку, котру трактував як, це його слова, процес збільшення кількості вірних тверджень та спростування і відкидання невірних. Ця лінія в різні епохи, знову ж таки, за його словами, проходила через різні країни, через різні нації. Іноді лінія філософічного розвитку кілька разів повертається до тієї самої нації, іноді проходить через неї лише один раз. У цих міркуваннях нескладно помітити прогресивістський погляд на історію культури, представлений, зокрема, відомим німецьким філософом Гегелем. Згідно з цим поглядом, існує лише єдине людство, яке розвивається в одному напрямку. Правда, воно складається з окремих націй. На якомусь етапі одна нація може виступати в ролі лідера, в інший час – інша. Це стосується і філософії. При цьому саме в філософії відкривається глибина національного духу. Вчений загалом невисоко оцінює філософський спадок слов'янських народів. Коли ми говоримо, пише він, що лінія філософічного розвитку проходить із країни до країни, то це твердження не торкається ані України, ані інших слов'янських народів. Бо ще не трапилось в історії розвитку філософії, щоб великий філософ, чи то українець, чи то представник якоїсь іншої слов'янської нації, утворив синтезу світового значення. Світового значення себто, яка була б вихідним пунктом дальшого філософічного розвитку в світовому масштабі. Чижевський вважав, що слов'янська філософська думка знаходиться на початковому етапі. Знову ж таки, цитую його. В межах національних у слов'ян і досі поруч з чистими теоретиками можуть бути поставлені мисленики, які тільки намічали ідеї, тільки кидали думки, не продумуючи їх до кінця, не даючи їм останньої філософічної обробки. Так починався розвиток у більшості народів старого і нового часу. Вчений дотримувався думки, що національне обличчя філософії того чи іншого народу в повній мірі виявляється лише в філософських системах великих мислителів. Слов'янські ж нації в плані філософському ще не розкрилися. «Ми знаходимось, – писав він, – в досить скрутному становищі, коли захочемо схарактеризувати українську філософічну думку. Бо ми можемо з певністю сказати, що маємо тут справу лише з початками і наміченням думок, які можуть бути розвинені в дальшій філософській творчості українських мислителів майбутнього. Власне, так само стоїть справа і в інших слов'ян. Ані релігійна філософія у росіян, ані месіанізм у поляків теж не досягали такого рівня, щоб можна було говорити про світове їхнє значення. Зрештою, робив висновок вчений, слов'янській філософії треба ще чекати на свого великого філософа. Тоді те оригінальне, що є в зародку в творах дотеперішніх слов'янських мисленників, виступить увесь зріст, відкривши глибини національного духа не лише перед усім світом, а й перед народом своїм. Отже, незважаючи на загалом негативну оцінку філософської думки слов'янських народів, Чижевський вважав, що вона має майбутнє. І настане час, коли в слов'ян з'явиться свої великі філософи або великий філософ. А лінія філософського розвитку буде проходити через ці народи. Щодо схеми Чижевського розвитку української філософії, то вона, якщо відкинути деякі нюанси, зводиться до наступного. Початки філософствування в Україні вчений відносив до часів Київської Русі, коли було прийнято християнство.
Тепер ця думка стала майже аксіомою і практично не піддається сумніву. Після прийняття християнства русичі мали змогу ознайомитися з філософськими творами, котрі переважно приходили з Візантії і були неоплатонівськими за своїм характером. Чижевський навіть присвятив окремі студії цьому питанню. Є в нього і студії, присвячені поширенню західноєвропейської філософії на українських землях у 15-18 столітті, поглядам Івана Вишинського, процесам, що відбувалися в українській культурі 17 століття. Однак, вважав вчений, ні в часи Київської Русі, ні в пізніші періоди говорити про оригінальну філософію на українських землях не варто. Аж до 18 століття в Україні маємо не філософію, а навчання філософії. Першим українським повноцінним і оригінальним філософом був Сковорода. Так вважав Чижевський. Вивченню творчості Сковороди Чижевський приділив багато уваги, вважаючи його найбільшою і найхарактернішу постаттю української духовної історії. Цьому філософу Чижевський приділив найбільше уваги у своїх нарисах, а також, як уже зазначалося, написав спеціальну монографію про нього. Сковорода, на думку вченого, перший і один з найвизначніших представників філософії серця, яка є ніби центральною в українській філософській думці. Чільними її представниками Чижевський вважав також Гоголя та Юркевича. Цим мислителям у нарисах присвячено окремі розділи, які майже співмірні розділу про Сковороду. Також до числа представників філософії серця Чижевський зараховував Тараса Шевченка і Пантелеймона Куліша. Був схильний представляти їх, особливо Пантелеймона Куліша, як мислителів, і написав кілька статей, де аналізував їхні погляди. Разом з тим Чижевський приділяв велику увагу адептам німецької класичної філософії, які або діяли в Україні, або походили звідси. Цьому питанню в нарисах відводиться окремий розділ, про це йшлося і в деяких статтях вченого. Розглядаючи впливи німецької класичної філософії в Україні, Чижевський здебільшого акцентував увагу на тих професійних філософах, які працювали у вищих навчальних закладах Російської імперії. І водночас ігнорував філософську думку в Львівському та Чернівецькому університетах. Разом з тим Чижевський приділяв велику увагу адептам німецької класичної філософії, які або діяли в Україні, або які походили звідси. Цьому питанню в нарисах відводився окремий розділ, про це йшлося і в деяких статтях вченого. Розглядаючи впливи німецької класичної філософії в Україні, Чижевський переважно акцентував увагу на тих професійних філософах, які працювали у вищих навчальних закладах Росії. І водночас ігнорував філософську думку в Львівському та Чернівецькому університетах. Винятком був хіба що Петро Лодій, та й то певно через те, що в другій половині свого життя цей філософ опинився в Росії і видав тут кілька творів філософського характеру. Таке ігнорування Чижевським філософії в західноукраїнських університетах видається дивним і нелогічним. Адже ця думка дуже добре вписувалася в контекст германо-славістичних студій вченого. Однак у даному ігноруванні певно спрацювали великоросійські імперські стереотипи, згідно яких Галичина, Буковина і Закарпаття трактувалися як чужі. Схема історії філософії на українських землях, запропонована Чижевським, мала низку білих плям. Поза полем його зору опинилася філософська думка в Києво-Могилянській академії. Правда, у той час, коли Чижевський писав свої нариси, вона була маловідомою, а джерела, які давали змогу її вивчати, переважно знаходилися в архівах і практично не використовувалися науковцями. Також у той час зберігався стереотип, відповідно до якого філософія києво-могилянців є схоластичною, мертвою і не заслуговує на увагу. Правда, тут варто мати на увазі й те, що симпатії вченого були не на боці релігійного раціоналізму, а містики. Та все ж треба віддати належне Чижевському. Він виявляв інтерес до філософії києво-могилянців. Його цікавили філософські погляди Прокоповича. Можливо, якби вчений
продовжував свої дослідження в галузі історії української філософії, то йому вдалося б закрити цю прогалину. Дещо дискусійними видаються міркування Чижевського щодо філософії серця, котру він представляє як сутнісний і головний напрямок української філософії. Все, що виходило за межі цієї філософії, його мало цікавило. Дискусійним видається і намагання представити Гоголя як одного з репрезентантів філософії серця на рівні з професійними філософами. Ще одним вузьким місцем схеми Чижевського було те, що він вів мову переважно про процеси, що відбувалися на землях підросійської України. Галичина, Буковина, Закарпаття, як зазначалося, випали з його поля зору. Читаючи нароси, складається враження, що філософська думка на цих землях майже не була представлена. Наприклад, вчений чимало уваги приділяв уваги постаті німецького філософа Йогана Баптіста Шада, який кілька років викладав філософію у новоствореному Харківському університеті. Навіть зараз в підручниках з історії української філософії Шад фігурує як один із її представників. Хоча за походження він був німцем, представляв німецьку філософську традицію. Для філософствування використовував латинську і німецьку мови. Тобто до української культури не мав безпосереднього стосунку. Водночас ні в нарисах Чижевського, ні в сучасних підручниках історії української філософії нічого не говориться про видатного філософа-просвітника, сучасника Шада Гуго Колонтая, який народився в Україні, певний час жив тут, був одним із організаторів Кременецького ліцею, предтечі Київського університету. Чижевський, як говорилося, не вважав нариси фундаментальною роботою. На його думку, це лише початок, який повинен мати продовження. Проте дослідники історії української філософії, використовуючи нариси і відповідно схему Чижевського, не завжди це враховували. Нариси були доведені до кінця 19 століття. 20 століття Чижевський не зачепив. Правда, учений цікавився процесами, що відбувалися в суспільно-філософській думці України 20 століття, а також окремими постатями. Серед них на одне з перших місць ставив він В'ячеслава Липинського, вважаючи, що Липинський дає систему філософічно угрунтованої політики. І для нього політика є виявом вічних, глибоких тенденцій та законів історичного процесу взагалі. Погляди Липинського, вважав Чижевський, заслуговують на окреме монографічне дослідження. Цікавився він і поглядами Володимира Вернадського. Хоча останнього вважають представником російської науки, за походженням він був українцем. Зробив чимало для розбудови українських наукових інституцій. Зрештою, в його поглядах зустрічаємо вияв українського світосприйняття. Цьому вченому Чижевський присвятив окрему статтю. Незважаючи на велике значення праць Чижевського для розвитку історії філософії України як наукової дисципліни, запропонована ним схема та концептуальні підходи були далеко не бездоганні. По-перше, Чижевський утвердив думку про меншу вартість української філософії. Він вважав, що українські землі не дали великого філософа і що через ці землі ніколи не проходила основна лінія філософського розвитку. По-друге, історію філософської думки в Україні, зокрема в своїх нарисах, Чижевський подав у препарованому вигляді. Хоча на повноту викладу вчений, зрештою, і не претендував. Ним була проігнорована філософія на українських землях у часи античності. Не особливо зверталася увага на період культурного піднесення в кінці 16-го, першій половині 17-го століття. А також, як зазначалося, з його поля зору випала діяльність Києво-Могилянської академії і ті мислителі 19-го століття, які жили і працювали на західноукраїнських землях.